Дайте кого-то уже нам, кого-нибудь! Нахуй ми три дня посидимо, скажи мені, будь ласка. То коли ми не платить вам нахуй тут, ми платимо, а ви пусти нас нахуй не можна. Давай виїжджаємо! Давай виїжджаємо! Ми одразу його визивайте сюди. Йдемо консула визивайте. Ви не знаєте. Йдемо визивайте консула. Будь ласка, пропустіть. Немає проти громадянства, ні. Ми хочемо... Це їх процент. Причина чого? Україні на робі. Зараз тут продовжуйте. Просить вас начальник, всі сідайте свої транспортні засоби. Євромова. Через годину. Полакозик, омодьор. Омедей. Пороншнок. Через Євромова. Через годину буде тут начальник обласний. І це Украм Панашнок. І начальник України. України. І що по Мекпроваю, по Віне Хазаюшнок. Віддик, керем. Цю обстановку. 10-2, будь. Через годину вони тут, вони виїжджали. Віне Хазаюшнок, керем. Розходимося. Тишина, хоп, тишина, всі, всі. Давай так і скажуть. Кирилле Йорову, легето наше. Нами на Йону Панашну. Вони не звідси. Ми через годину часу збираємося тут. Година часу. Зараз 10-2. Приблизно, ні, ну час, підемо посидимо і через час прийдемо. А то нас ничего пуля. А он печати нахуй, то нам пуля.